за цю хвилю мобілізації було складено 85 протоколів про адмінпорушення, з них на військовозобов'язаних 56, 10 на керівників установ, організацій, підприємств, деякі в те число входять і деякі по два рази накладалися адміністративні протоколи, адміністративне стягнення, і відповідно на 17 сільських селищних голів по виконанню завдань. Або, вірніше, по невиконанню завдання щодо проведення оповіщення і призову по мобілізації військовозобов'язаних. Ну, що отрадно, так сказати, є і позитивний, що стосується поставки ресурсів, мобілізаційних ресурсів, а саме це поставки техніки національної економіки. Ми виконали на 100% завдання, навіть то додаткове завдання, дві машини, які нам було в ході проведення мобілізації. Додатково ставили завдання, також виконано. І, напевно, Чернівецька єдина область на Україні, яка з першої черги, з першої хвилі мобілізації в минулому році, в цьому році на 100% виконує завдання по поставці техніки національної економіки. Хоч там і маленьке завдання, але іноді, особливо там по третій хвилі, по третій черзі було і більше навіть, ніж в інших областях, але ми його спромоглися виконати.